Шановні колеги, запрошуємо до вашої уваги координатора другої підгрупи, підготовчої депутатської групи, Юнушаса Сергія Костянтиновича. Будь ласка, коротко давайте послухаємо про результати роботи цієї підгрупи. Будь ласка, до мікрофона. Дуже дякую. Моє прізвище Юнушас Сергій, я координатор другої підгрупи. Сьогодні наша підгрупа працювала над трьома питаннями. Перше питання пов'язане з складанням присяги новообраними депутатами Верховної Ради. З більшості питань була в нас єдина позиція з представниками інших політичних сил. Друге питання було пов'язано з запрошенням гостей на урочисте засідання Верховної Ради, яке відбудеться 29 числа. Домовились, що ми чекаємо пропозиції від інших політичних сил до завтра, до 12 години. І найбільш дискусійним було питання, пов'язане з розміщенням народних депутатів у залі Верховної Ради. З цього приводу ми вислухали думку апарата Верховної Ради, який запропонував певний варіант розсадки. Були живі дискусії, пов'язані з пропозиціями, які ми отримали під час роботи нашої групи. Домовились, що протягом сьогоднішнього дня політичні сили проведуть додаткові консультації. Повернемося до цього питання завтра перед засіданням підготовчої депутатської групи. Робота нашої підгрупи закінчилась приблизно хвилин 30 назад. Я хочу подякувати всім представникам політичних сил за конструктивний діалог. От, і якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка. Є запитання, 112-й телеканал, Інна Завоюра, будь ласка. Доброго дня. А скажіть, чому так виходить, що багато питань і надто дискусійним виходить питання щодо розсадки народних депутатів? Хтось не хоче займати місця попередників, чи чому так відбувається? Це перше. І друге, щодо запрошених гостей. Кого з іноземців ми можемо, ну, попередньо так очікувати? І чи запрошували Петра Олексійовича Порошенка? Дякую. Давайте я почну з відповіді на друге питання. Традиційно є певний перелік, який готується до узгодження нашої групи. Тому зараз ми чекаємо пропозиції від інших політичних сил. І на це питання я з радістю відповім не сьогодні, а після того, як ми отримаємо пропозиції інших політичних сил. Щодо першого питання, ви розумієте, що це пов'язане не тільки з ефективною роботою парламенту, а з деякими технічними моментами. Вони зв'язані з тим, що наразі досить велика кількість депутатів належить до однієї політичної сили. Деякі політичні сили залишилися в парламент, мають нові назви, деякі нові, тому ці дискусії тривають, і виходячи з того градусу, який був на нашій зустрічі, я маю надію, що ми дуже скоро погодимо це питання. Тобто виходить, що там, приміром, Європейська солідарність не хоче поступатися деякими місцями Слузі народу, правильно я розумію? Тут не питання поступатися чи не поступатися, є пропозиції, які ми отримали під час роботи в нашій підгрупі. Деякі пропозиції були зовсім нові. Тому для того, щоб узгодити позиції, потрібні консультації більш широким колом. Дякую. Будь ласка, телеканал «Україна». Наталя Заморська, уточніть, будь ласка, тобто в чому суть оцих суперечок була? З приводу того, хто не, хтось не хоче кудись сідати, чи мало місця для «Слуги народу» в одному блоці, чи що? От поясніть двома словами, це перше. І друге, розкрити трошечки секрети, які там будуть урочистості, до чого дійшли там, хто читатиме присягу, чи багато тих гостей? Ми розуміємо, що ще питання там по гостях є, але чи багато їх взагалі? Що ще буде під час цього урочистого засідання? Хоча б трошки. Дякую дуже. Дуже дякую. Я почну з другого питання. Наразі дискусія
дискусії щодо цього тривають. Ми чекаємо пропозиції і фінальну версію від апарату щодо тих питань, які ми погодили сьогодні на зустрічі. Щодо вашого першого питання, ну, цілком зрозуміло, що дуже важливо історично, в якому місці ті чи інші політичні сили працюють у Верховній Раді. Я б не сказав, що є якісь суперечки. Ні, ми чекали, що буде більш емоційна наша зустріч, а наразі вона дійсно відбувалася конструктивно, враховуючи позиції всіх політичних сил. Питання полягає в тому, що деякі пропозиції ми отримали перед, вони нові для нас, і ми отримали їх перед засіданням робочої групи. Тому для опрацювання цих пропозицій потрібен час, і я сподіваюся, що дуже скоро ми прийдемо до єдиної позиції. Так, а чому сварилися з приводу розсадки? Поясніть одну. Я ще раз вам відповім, що ми не сварилися. От, ми працювали у конструктивному ключі. Ми отримали пропозиції від деяких політичних сил. Вони виглядали наступним чином. Або нас щось влаштовує, або нас щось не влаштовує. Якщо щось не влаштовує, в нас є певні пропозиції, оскільки це пов'язано з роботою не тільки політичної сили «Слуга народу», а й інших політичних сил, то для того, щоб погодити позиції, потрібен час. І це цілком нормально, коли є дискусія, тому я не можу сказати, що були якісь суперечки. Наша зустріч робочої групи була досить дружньою, досить прогресивною і конструктивною. Тому, мені здається, ми дуже скоро вийдемо на єдину позицію. Ви не сказали, чи багато гостей буде, якісь іще по урочистостях деталі? Є певна кількість, визначена законодавством. Щодо інших осіб, ми чекаємо пропозиції від політичних сил, кого, окрім передбачених чинним законодавством України, вони вважають за потрібно запросити. Після того, як ми напрацюємо пропозиції інших політичних сил, я з радістю вам доповім. Шановні колеги, чи є ще запитання? Якщо немає, то дякуємо за увагу. Дуже дякую вам. Бажаємо плідної праці. До побачення.